Фронтові зведення без втрат. Минає доба на сході країни для українського війська. Про це станом на вечір звітують у прес-центрі операції об'єднаних сил. Втім, ворог 10 разів порушив режим припинення вогню. У Попасній на Луганщині місцеві приводять до ладу розбите ворожими обстрілами кладовище. Після масованої атаки у вівторок цвинтар розмінували та надали туди доступ цивільним. Про ситуацію у Попасній докладніше розповість Вікторія Ковальова. Околиці Попасної всіяні вирвами. Це наслідки ворожого обстрілу на початку тижня, коли окупанти випустили майже два десятки снарядів, заборонених Мінськими угодами. Російським окупантам їм байдуже куди бить. Їм дали координати, вони стрельнули. Десь там підкрутили, десь поставили, десь випили, мабуть, зайвого, чи покурили щось зайве. От. І відпрацювали. Випустили снаряди, впало по околицях мирного міста. Половина ворожих снарядів поцілила у кладовище. Кілька десятків могил зруйновані вщент. Нині територію цвинтаря розмінували і почали пускати цивільних. Показували кладбище, знімав, хто там прийшов, показували розбиті ті. І ми пройшли, тому що наші всі їх похоронені. Є ж, що глибоко, що і гроби повилітали. Є ж ще такі. Як ви думаєте, як людям? Унаслідок артилерійського удару у Попасній перебило півкілометра електромереж. У місцевій лікарні майже добу не було світла. Натомість, попри очікування армійців, по позиціях українського війська не поцілив жоден снаряд. Дуже плотні були обстріли 153, 120 міномети, 82 міномети. Ну, теж стояли так сутрічка на посту, над головою так все летить. Тож і страшно було, і адреналін, емоції, всі повністю 100% наблюдені, щоб, не дай Бог, сюди хтось подає. Після гарячого вівторка ситуація біля Попасної стабілізувалася. Ворог тут вогню вже не відкривав, проте націлив свою зброю на сусідні позиції біля Новоолександрівки. У ніч проти п'ятниці поблизу Новоолександрівки ворог задіяв не лише стрілецьку зброю, а й міномети, заборонені Мінськими угодами. Зі сторони Новоолександрівки там працював міномет 120-й, а також крупний каліберна зброя, така як ПКМ, можливо, навіть і утес з їхньої сторони. Там останній час там часто чутно, як вони воюють. Обстріли поблизу Новоолександрівки армійці пов'язують із ротацією на супротивній стороні. Але не виключають і того, що після невдалої спроби прориву біля Оріхового окупанти ведуть розвідку боєм, щоб довідатися про слабкі місця в лінії оборони українського війська. Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Луганська область, 5-й канал.